Фактично вперше відбулася зустріч в форматі 5 найбільших країн світу, лідерів світу, зустріч з президентом Сполучених Штатів Америки Обамою, прем'єр-міністром Великобританії Кемероном, президентом Франції Оландом, прем'єр-міністром Італії Ренці і канцлером Німеччини пані Меркель, де було продемонстровано рішучі наміри, рішучі дії по підтримці України. Бо є розуміння, що підтримуючи Україну, підтримуючи мир, стабільність і деескалацію ситуації на Сході, вони підтримують стабільність в Європі і в світі. І це питання сьогодні українського конфлікту, це питання глобальне. Були здійснені обмін думками щодо декількох важливих напрямів. Перше, це є підтримка України в безпековій сфері, і сьогодні в резолюції саміту НАТО буде абсолютно чітке твердження про те, що Україна має підтримку з боку НАТО. Сьогодні будуть прийняті визначальні рішення по відношенню до України щодо долучення України до спеціальної програми Enhanced Support, де будуть створені 4 трастових фонди, які допоможуть вирішити питання України як в плані логістики, комунікації, кіберзлочинності, питання соціальної реабілітації поранених і інші питання, які сьогодні є пріоритетними в нашій співпраці з НАТО. Окрема частина була приділена воєнно-технічній співпраці, і також в декларації буде зазначено, що і НАТО само, і воно підтримує двосторонні рішучі дії країн-членів в забезпеченні підтримки військово-воєнно-технічної для України. Я думаю, що це саме те, чого ми чекали. Третя позиція – це є координація наших подальших дій, в тому числі і питання застосування санкцій. І я проінформував наших партнерів про хід тих переговорів, які відбулися із президентом Росії Путіним, і з тими планами, які мають відбутися завтра, де за попередньою інформацією о 14-й годині мають відбутися засідання тристоронньої контактної групи, на якій має бути підписаний документ, який передбачає етапність запровадження мирного плану України. Я думаю, що є надзвичайно важливим, що ключовим першим елементом цієї дії є припинення вогню. І завтра о 14-й годині, якщо це буде підтверджено, якщо зустріч відбудеться, я звернусь і дам доручення керівництву Генерального штабу про двостороннє припинення вогню. І ми сподіваємося, що імплементація мирного плану буде започаткована завтра. Я маю рішучі надії, це сподіваються всі наші партнери. Якщо цього не відбудеться, то рішучих наших дій щодо деескалації конфлікту є достатньо високою. Але я хотів би чітко заявити, що Україна прагне миру. Україна ніколи не хотіла війни, втомилася від війни і буде робити все можливе для того, щоб на землю України прийшов мир. Перший крок до миру – це припинення вогню. Перший крок до миру – це є рішучі дії, які будуть сприяти роззброєнню, загальнонаціональному діалогу, прийняттю відповідних законодавчих актів, які приведуть, принесуть вже довготривалу стабільність на окремі райони Донецької і Луганської областей.